Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже ніжного, смачного та гарного святкового десерту, який дуже легкий у приготуванні. Детальну кількість всіх інгредієнтів лишу в описі під відео. Отож, розпочинаємо. Желатин заливаємо холодною водою. Перемішуємо. Відставляємо в сторону на 10-15 хвилин, щоб він набух. До вершків, вони в мене жирністю 15%, можна брати 10, можна 20, всипаємо ванільний цукор, перемішуємо, ставимо на вогонь та розігріваємо, але до кипіння не доводимо. Цукор розчинився, нагрівала я до 60 градусів. Тепер вкидаємо сюди набухший желатин. Розмішуємо, поки він не розчиниться у вершках. Желатин повністю розчинився, тепер розливаємо по стаканчиках. Для зручності я перелью його в інший стакан. Ставимо в холодильник до повного застигання. Вершкова частинка вже захолола, готуємо фруктову. До желатину додаємо знову ж таки холодну воду. Перемішуємо до однорідності і залишаємо на декілька хвилин, щоб він набух. До соку я сьогодні використовую мультифрукт. Можна брати будь-який інший, персиковий, апельсиновий, який ви більш полюбляєте. Додаємо цукор, перемішуємо до однорідності і ставимо на вогонь. Розігріваємо, поки не розчиниться цукор, але ні в якому разі не кип'ятимо. Сік нагрівся. Тепер вкидаємо набухший желатин і перемішуємо, поки він не розчиниться. Чекаємо декілька хвилин, щоб сік трішки охолов. Він вже тепленький, розливаємо його по склянках. Ставимо в холодильник до повного охолодження. Ось і все, друзі. Десерт повністю захолов. Зверху я його прикрасила кокосовою стружкою, дольками мандарини та свіжою м'ятою. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!